Ви часто мене бачите у лісах, у горах Угорщини, в засніжених горах Карпат, де я відкриваю різні сухпаї та їх пробую. Але сьогодні я вдома і я не буду нічого відкривати. Сьогодні ми розставимо всі точки над «і». Багато хто мене питає в коментарях, чому саме сухпаї. Це для мене не просто контент. Це закриття гештальту, який тягнеться з 2011 року. Я тоді готувався стати військовим. В мене просто бурлила військова романтика. І я з захватом дивився перших оглядачів сухпаїв. Того ж самого російського блогера Соліда. І це не реклама, якої він не потребує, а тим паче не агітація. Це просто факт. І я теж хотів спробувати всі ці сухпаї. Дізнатися, що їдять військові. Але була одна проблемка. Звідки у дворового хлопця гроші? У мене їх просто не було. І я просто облизувався на це все. Хоча, якщо чесно, ідея саме огляду сухпаїв на камеру дійшла до мене значно пізніше. Тому я зараз вам розповім, як я дійшов до перших роликів в 4К, та й взагалі ми поговоримо про плани цього каналу. Мій шлях до якості був тривалим і тернистим. Перша моя камера Sony A6000 була придбана мною 4 роки тому, і я починав на неї знімати різні івенти, реклами для спортзалів, якихось тренерів і просто фотографував. Наприклад, перші мої відео на каналі про екскурс історичний невеличкий по музею скульптур в Києві вийшов на неї і вийшов доволі прикольно. Можете подивитись на нього, а тим паче зайти в той музей. Дуже там корисно. І далі я почав підбирати щось краще. Дивитися вже в сторону 4К, тому що я розумів, що саме для Ютуба, вже на цьому етапі, в ці роки, дуже мало Full HD, тому що та камера знімала тільки Full HD. Я придбав собі Sony A6700. Вона повністю закриває потреби. Далі були мікрофони DJI, стабілізатори DJI, зібрав ПК. Топовий ПК просто на кругленьку суму, не щоб грати в ігри, хоча багато друзів мене просто за це засуджують, можна навіть так сказати. Тому що в мене стоїть топовий ПК, який тягне на самих високих налаштуваннях любу гру, але я в нього не граю, тому що я на ньому просто монтую. З цією технікою було знято кучу топ-івентів, наприклад, Київ Карфест огляд, Ukrainian Fashion Week, дрифти не один просто, де взагалі я вважаю, ті відео це прям топ-рівень, тому що там я працював і з операторами дрону, і ми працювали на 2 камери, і це був і FPV-дрон, і звичайний дрон. Перейдіть, подивіться, напишіть свою думку, я думаю, це хай-левел. І також були івенти від Red Bull, фінали України по баскетболу, по танцях, і все одно ці відео не збирало взагалі переглядів. Тобто, якщо навіть ти робиш якийсь плюс-мінус цікавий контент, в цьому, звісно, є питання. Навіть якщо його якість, саме якість картинки, подачі високого рівня, це не означає, що щось піде. Тому я вирішив сконцентруватись на одній темі. Це були сухпаї. Перший випуск ми зняли зі своїм другом, який, до речі, зараз вже служить в ЗСУ. Там ми намагалися якось влитись в одному кадрі, але ми не могли його поділити, тому це був би експериментальний. Ми оглядали там іспанський, американський, норвезький і ще якийсь. Там було 2 відео на його і на моєму каналі, можете перейти подивитися. Далі я вирішив вже знімати сам. Також варто зауважити за монтаж. Все це робилося в CapCut, в самому звичайному. І навіть кольорокорекція робилася в CapCut. Так, це не професіональний рівень, але на його масовість я б витратив набагато більше часу на професіональні програми. Але з часом я зрозумів, що мені його недостатньо. Я почав засвоювати After Effects, DaVinci, Premiere Pro. Зараз я, наприклад, намагаюся повністю увесь монтаж перенести в DaVinci Resolve. І навіть зараз мені цього всього мало. Цієї всієї купи техніки, кучу екшн-камер. В планах далі взяти дрон. Дрон якийсь, або міні, якийсь DJI Neo, наприклад, або щось Mini 5 Pro, або вже дивитися в більшу стезю.
Ну, побачимо, тому що зараз важко з польотами, і хочеться показувати вам суперякісну картинку, супер великі огляди, і ви зрозумієте, чому мені це необхідно в подальших планах нашого каналу. Повернемося. Після роликів про івенти, які на Ютубі просто не зайшли, мене почали гризти сумніви. Можливо, потрібно переходити на якусь одну стезю, тому що, якщо ми подивимося на різнопланові відео в якихось ютуб-блогерів, то це завжди топ-блогери, яких не дивляться не просто за контент, а вже за ними слідкують, за цими особистостями. Тому я плавно підійшов на цю тему сухпаїв. Але варто розуміти, я не хочу бути просто фудблогером, який просто відкриє якусь пачечку, скаже смачно або не смачно, і без будь-якого сенсу. Мені хочеться бути більш глибшим, а не просто поверхневим. Тому я дивлюсь на сухпаї і намагаюся це робити з точки зору, як вони складені, чому саме так, чому ця країна робить саме так і чи краще вона, ніж та. Але це все лише підґрунтя. Мені б хотілося б і йти далі. Тому навіть ось цей фудблогінг я намагаюсь розбавити чимось цікавим. Ви можете побачити в мене всі відео зняті на якомусь цікавому фоні. Гори, ліси, озера або щось ще. Захід сонця. Його було, до речі, дуже важко зловити. Для мене лише це фундамент, на який я покладу наступну цеглу якогось більш грандіозного проєкту. Тепер про реальність за кадром. На моїй основній роботі, так, я працюю на якійсь роботі, щоб просто забезпечувати це хобі. На моїй основній роботі зараз просто люте навантаження. Тому я просто не встигаю нічого нового знімати. Все, що ви бачили на каналі останнім часом, це якісь запаси, зняті в кращі часи. Також багато питають, де я беру ці сухпаї. Це цілий квест. Якісь прості можна достати на OLX. Але якщо якісь більш цікаві, це аукціони. Різні аукціони військової тематики. Ну і друзі військові, які передають, дякую вам, всі, хто долучається, ці сухпаї на огляд. Але це нас повертає до реальності. Тому що це доволі дороге хобі, особливо ця тематика, яку я обрав. Наприклад, один сухпай коштує в рамках від 300 до 2,5 тисяч гривень. 300 – це буквально було пару сухпаїв. Більшість це значно вище 1000. Наприклад, от один із них дуже рідкісний. Хто впізнає його, забудьте, я вам зроблю огляд, це буде щось цікаве. Такий пайок достати просто нереально. І окрім витрат на пайки, є ще завжди витрати на техніку, яка просто зношується, ламається і тому подібне. Так, я отримав монетизацію, яка якоюсь копієчкою падає, але просто в іншому ролику я вам зніму, наскільки це мало і наскільки це взагалі, ну це дуже мало. Воно десь перекриває 1/10 від усіх витрат, тому мені приходиться докласти власні кошти. Докладати дуже багато. Я безмежно дякую тим, хто мене підтримує та донатить. Ваша допомога дозволяє мені знайти якісь цікаві і дійсно рідкісні екземпляри та їх оглянути. І якщо ви хочете підтримати цей шлях, я буду вдячний за будь-яку допомогу. Які подальші плани? Далі я хочу зміщувати фокус на дійсно щось важливе. І, наприклад, на мою думку, це мають бути ветерани. Так, саме вони. Тому я планую не просто знімати огляд сухпайків, а запрошувати їх на огляди ці, щоб вони сказали свою думку, яка потім плавно буде переходити в інтерв'ю і їхню історію, яка має бути зафіксована в цифрі назавжди, тому що це ми маємо пам'ятати. Наступне – це історія України. У мене лежать просто гігабайти інформації про цікаві якісь місця. Так, зняті ще на стареньку Sony, і тому я вагаюсь, чи їх викладати, але одне з місць – це підземна поштова площа. Так, там є підземна поштова площа. Там знайдено поселення ще часів Київської Русі. На її місці хочуть побудувати ТРЦ, але дякуючи певним активістам, які просто покладають всі сили туди, щоб цього не відбулося. Тому що, я вважаю, хочете побудувати, треба або
будувати на інших місцях, або, якщо це неможливо, якось дослідити вже максимально це місце і перенести повністю його в музей, а потім вже щось будувати. Тому що це наша історія, а на історії будується вся держава. Проте не варто турбувати за картинку. У мене вже є досить багато відео, знятих з різних куточків України. Це дуже цікаві місця, це дуже сильні місця. Ці відео будуть дуже великі, захоплюючі, де ми разом будемо куштувати автентичну кухню, як же без їжі на моєму каналі. Це саме той новий рівень, про який я казав, і ці цеглинки вже починають вибудовуватись на той фундамент, який ми з вами заклали. Я планую це зробити, як тільки полегшиться навантаження на моїй основній роботі. Я вдячний кожному, хто зі мною. Ми тільки починаємо. І напишіть в коментарях, яке ви бачите майбутнє цього каналу, тому що я хочу творити разом з вами. Я завжди читаю ваші відгуки, мені цікава ваша думка, і я завжди на неї реагую. Тому давайте рухатись разом, щоб і вам було цікаво, і мені було цікаво. Пишіть, що знімати далі, в яке русло піти. Я хочу, щоб цей канал ми творили разом. До речі, якщо в когось є пропозиції щодо співпраці, колаборації, я відкритий, пишіть, ми це обговоримо. З вами був Едуард. Знімаємо далі. Па-па.